Добрий день. Сьогодні подвійний огляд трейлери. Не повірите, це напівміні-трейлери. І те, що в мене в руках, і ось цей. Це Falling Snow, тобто снігопад по-нашому. Білосніжні зірочки напівмахрові. Особливість сорт в тому, що він зацвітає, маючи два пера на голові. І цвіте постійно. Без перебільшень він цвіте постійно. У нього бутони не перестають закладатися. Він цвіте, цвіте і цвіте, і постійно, постійно. І щоб ось тут один єдиний пасунок він видав. Напевно, я його виколупаю. І вже йому просікну маківку. Тому що цей вже має стовбур. І квіточки мені шкода обривати. Другий. Це Тайта Сафіна. Її ви вже знаєте. По тому, як її формували ще давні відео. І я була, її показувала в огляді трейлерів. І ось вона зацвіла. В неї довгі квітконоси по сорту. Квіточки мають напилення. Ось видно. Краще напилення показують, напевно, ось так. Ні, не краще. Ось, супер. Кожна квіточка, кожна трояндочка особлива. То вона одна на одну не схожа. А тільки починає розпуск. Я з нею дуже довго боролася, дуже довго вона в мене росла. Це тільки-тільки починає розпуск. На цьому ж квітконосі ще одна. Дуже ніжні трояндочки. Хоч це кущовий трейлер. От цей вже. Це перша трояндочка була, я її залапала. Знову ж таки фотографувала, тільки могла. І так, загальне. І це кущовий трейлер. Якщо Falling Snow можна тримати на нижньому поливі і з ним все буде нормально, то Тайту Сафіну через її особливість з квітконосами її треба або на підставці, або в підвісне кашпо. Хоча вона кущовий трейлер, то ніжку вона не тягне, зате в неї є такі класні трояндочки, які дивляться вниз. В неї треба отак дивитися. На зелень в цьому не звертайте уваги. Ось. Тут 5 голів. В Тайта Сафіна, до речі, особливість. Чим менше голів, тим більше трояндочки. Але мені так класно вона. Такі в неї продовгувате листячко з пилкоподібним краєм. Тут трішки вилізли на цьому пасунку пігментні плями. Світлі, ось тут видно. І ось тут. Побачимо, будемо спостерігати. Ну, цьому я зняла один квітконіс. Він був з важевим відтінком. Я боялася, щоб він не спортанув, але він надалі цвіте сортом. Не знаю, про що з ним ще говорити. Взагалі безпроблемний сортик. Ще раз, Falling Snow. Листочок вкорінюється дуже добре, дає. Ну, у мене дав одну дітку. Але може дати і 5, і 6. Тайта Сафіна листочки думають. Але вони також вкорінюються, також дають діток. Якщо хочете швидше побачити цвітіння, садите в більшу ємність і колупайте, щоб було одна-три голови зразу. Тоді буде цвітіння швидше. Якщо ви хочете мати гарний кущ пухнастий, тоді прийдеться почекати. Поки все.
З цими трилерочками закінчили. Дякую за увагу. До скорої зустрічі.